В Україні в державному бюджеті на 2018 рік передбачено 2 мільярди гривень на проекти з відновлення Донбасу. Про це вчора в ході прес-конференції за участі посла Японії в Україні Шикегі Суми і координатора системи ООН в Україні Ніла Уокера заявив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Цитата. На цей рік у нас передбачено понад 2 мільярда гривень безпосередньо для реалізації з різними напрямками проєктів по Донецькій та Луганській областях. Тільки на 1 січня на рахунках Донецької області залишилось близько 9 мільярдів гривень, сказав він. І переходимо до наступної теми. Зниження видобутку вугілля відбулося в усіх вуглеводобувних регіонах країни, але найбільше падіння відбулося в Луганській області – на 92%. У січні 2018 року видобуток вугілля в Україні скоротився на 27,3% в порівнянні з аналогічним періодом 2017 року. Без урахування видобутку вугілля шахтами, розташованими на непідконтрольній території, видобуток вугілля в країну в січні 2018-го скоротився на 3,2%, а це 87,6 тисяч тонн. І вже зараз з нами на зв'язку є економічний експерт Всеволод Степанюк. Пане Всеволоде, доброго вечора. Добрий вечір. От давали ми тільки що таку інформацію про те, що скоротився видобуток вугілля, і найбільше скорочення відбулося саме у Луганській області. Ви можете пояснити, чому таке скорочення відбулося? Скорочення відбулося в загальних кризах і відсутності інвестицій в збройного конфлікту. Це не вкладає особливо в шахти, які знаходяться поблизу Росії. Тому, якщо не вкладати в шахти гроші, то, звичайно, видобуток вугілля падає. А як бути з тим, що скорочення відбулося по всій території України? Наприклад, у Львівській області немає зараз збройного конфлікту. Пане Всеволоде, ви почули моє запитання? Так. Львівській області добувається, наскільки я знаю, не коксуюче вугілля. Тобто, це вугілля на рокового допису. Так, вас дуже погано чути. Добре, тоді є ще одне до вас запитання. От виділяють з державного бюджету гроші на відновлення Донбасу. Наразі виділили 2 мільйона гривень. Як ви вважаєте, це багато чи мало? Ну, не 2 мільйони, а 2 мільярди. І це, звичайно, дуже мало, якщо зважати, що зона конфлікту мала, ну, у економіці України становила десь 25%. Тобто це десятки і десятки мільярдів доларів, а не 2 мільярди гривень. Тобто, звичайно... У нас виникли раптові проблеми зі зв'язком. Будемо намагатися зв'язатися з нашим економічним експертом.